Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановний Андрію Володимировичу, шановні колеги, фракція Радикальної партії наполягає на тому, що парламент в першочерговому порядку має розглядати законопроекти, спрямовані на радикальне підвищення доходів українських громадян, на подолання безробіття, соціальний захист українців, зокрема від тарифного геноциду. Ми наполягаємо на тому, що в першочерговому порядку було розглянуто законопроект 4998, який передбачає встановлення пенсії на рівні прожиткового мінімуму для півмільйонів українських пенсіонерів, які сьогодні отримують пенсію менше 1000 гривень, і ця пенсія не індексується. Ми наполягаємо на тому, що в першочерговому порядку були розглянуті закони, які дадуть можливість перерахувати ціну на газ, що призведе до зниження драконівських тарифів на житлово-комунальні послуги. Ми наполягаємо на першочерговому розгляді законопроєктів, які дадуть можливість здешевити ціни на ліки. Переважна більшість пенсіонерів сьогодні позбавлені можливості купити ліки і заходять в аптеки як до музею, тому що вони не можуть на свої копійчані пенсії купити ліки. Внаслідок цього Україна сьогодні посідає друге місце в світі за рівнем смерті, зокрема від серцево-судинних захворювань. Цілий ряд законопроєктів, зареєстрованих Радикальною партією, спрямовані на підтримку і розвиток національного виробника, на підтримку сільськогосподарського виробника. Сьогодні ми маємо в Україні менше 2 мільйонів корів. Після Гітлера було 4,5 мільйони. Сьогодні менше 2 мільйонів. Сьогодні корови в селі знайти не можна. І коли говорять про продаж землі, дайте коровам сіна дешево. Дайте молоко по нормальній ціні в селян, і не треба буде землю продавати, і селян по світу з просянутою рукою. Дякую вам.